хутро на людині чи на лисиці. Сьогодні активісти вимагали від парламенту закрити звіроферми. Адже це стосується не лише негуманного поводження з тваринами, яких жорстоко вбивають струмом чи труять, а екології. Виробництво дуже токсичне. Яна Брензей – далі. 8 років українські зоозахисники боролися проти виробництва хутра в Україні. І сьогодні для них важливий день. Законопроект про заборону з 2025 року шкуродерень, як вони їх називають, парламент або розгляне, або поховає надовго. Аби не допустити останнього, під Верховною Радою зібралися зо сотню активістів. Вони вимагають, щоб депутати прийняли хутряний законопроект у першому читанні. Бо якщо його проігнорують, в парламенті нового скликання цей документ доведеться подавати знову і проводити через усі кола бюрократії. Депутати, захистіть тварин! Серед учасників акції і Діана з лисом Крістофером. Свого домашнього улюбленця дівчина викупила з хутрової ферми. І відтоді стала постійною учасницею зоозахисних акцій, бо побачила індустрію на власні очі. Ми, звісно, не пропагандуємо спасіння всіх тварин, а от іменно закриття ферми, це було б ідеально. Крістоферу 2 роки. Якби не Діана, він би давно був шматком чиєїсь шуби. На фермах таких лисиць зазвичай вбивають 7-місячним. Наразі в Україні працює 21 хутряна ферма. Минулого року на них вбили приблизно 750 тисяч звірів. Аби ви розуміли темпи, поки цей сюжет закінчиться, в середньому помре 4 тварини. Те, як вбивають хутряних звірів, активісти фільмували не один раз. І ці кадри шокують. Хутрові ферми вважаються найбільш жорстоким видом тваринництва через те, що це дикі тварини, які утримуються в маленьких клітках, які наносять собі рани, які забиваються в найбільш жорстокий спосіб електрострумом через пащу та анальні отвори, душаться газом, їх труять отрутою через вприскування. Через свою жорстокість, а також екологічну небезпечність, хутряна промисловість опинилася під забороною або суттєвими обмеженнями у 18 країнах Європи. Україна! У надії підсилити свої позиції, зоозахисники рушають з-під Верховної Ради до адміністрації президента. Хочуть передати Володимирові Зеленському своє звернення і сподіваються таким чином додатково натиснути на депутатів. Якщо буде суспільна підтримка президента, то я думаю, що депутати, скоріш за все, приймуть цей законопроект. За акцією на Банковій осторонь спостерігає по-діловому одягнена жінка. Це Марія Зубарева, віце-президентка Асоціації звірівників України. Те, що тут відбувається, її сильно непокоїть. Ми дуже плохо відносимося до цього закону. Вона пояснює, хутряний бізнес – це робочі місця, валютні надходження від експорту та мільйони гривень податків до бюджету. До того ж, підприємці вклали немало грошей у ферми, які можуть опинитися під забороною. Було вложено в ці звіроферми, сучасні в Україні, порядка 100 мільйонів інвестицій. Соответственно, если будет принят этот закон, государство обязано возместить в трьохкратном размере. На зоозахисників вона дивиться поблажливо. Мовляв, діти, які люблять тварин, написали законопроект, а дорослим тепер розбиратися. І закликає не драматизувати долю хутряних звірів, бо вони для того створені. Чому норок можна вбивати, а котів ні, наприклад? Ну, кот живе в дикій природі, коти живуть в дикій природі. Домашні ні. Ну, вони не є промисловими, к сожалению. Теж пушисті. Ну, це ж не сирьо. Поки ми говоримо з пані Марією, до активістів виходить представник адміністрації президента і забирає звернення. Але сьогодні воно точно не допомогло. Депутати не включили закон про заборону хутряних ферм у порядок денний. Зоозахисники засмучені, але обіцяють продовжувати боротьбу. Ми налаштовані на перемогу чи то сьогодні, чи то в новій Верховній Раді. Яна Брензей, Ростислав Чумко, програма «Вікна СТБ».